у нас шопинг. Мы сейчас забігли в Чебуречину. Жанна каже привіт. Машуньку відправили вже з нашими покупками віднести, а ми забігли в Чебуречину. Так і називається Чебуречина. А Єва хоче взагалі-то лаваша. Ну тут я не бачу, щоб лаваші були. Зараз замовимо, побачимо, які тут чебуреки. Ну казали, що великі. А Єва в нас замовила собі, господи, як він називається? Лаваш. Ну я чи думала, що будуть такі тоненькі, армянські, грузинські. Але це східний лаваш. Кусочок нам принесли. І скажи, який вкусний, так? Да? Добре? Голодна не будеш. У нас тут панорамний вид у нас. Собачка, ну, теж клієнти прийшли з собачкою, вона бідна пригає, а їй ніхто нічого не дає. Ну, їх до хазяїна. Скажи, класно тут сидіти, так? Ой. Нам вже принесли грінтвей, ждемо чебуреки, поки місць нажарять. Пригунчик. Так? Да? Пригунчик. Принесли наші чебуреки. Такі вони великі. Це моя рука і такий чебурек. Ми замовили асорті, мікс м'ясний. М'ясо, сир і помідор. 65 гривень. А грінтвейн теж 65, так, да, стоїть? Так. Да. Ну, да, поїсти це. І ще у нас воно і... Диви, як він зайшов. А собачка ще досі пригає? І я так само. Все, всім смачно. Наш обід. Ми за Люкою. Дінь-дінь. Приємно всім. Так, далі наша подорож продовжується на в Кубі. Так. Сама на третій поверх тут уже. Опа, Євусі них немає розмір. Наша толпа їде. Да, Танюха? Танюху оставили сьогодні. Вона сьогодні з нами. Так, давай, пусти мене. Обнімай. І оху! Все, пішли. Я хочу купити кросівки дитині. Ну, щось тут. Доросла. Більше нема? Четвертий поверх. Але все для дорослих. Де наші красотки? Тут гусь у нас є, так? Да? Радуська вона собі купила гуся. Ти назвала вже його як? Дуся. Давай назвемо. Це ж... Барбі. Барбі? Так, ну так. Да. Як назвемо його? Гриша. Гриша? Георгій? Ілі... Гришка. Ой, це класний. А? Ну, у нас трошки менший, так? Да? Набагато. В два рази, мабуть. Навіть той, що більше його рада взяла, він для неї дуже завели. Да, да. Так, да, вона буде його нести. Да. Нести, вона і так з ним йшла, мабуть, дорогі. Тик-тик-тик. Пішли далі. Ми застряли, ми тут Гришку, воно, дивимося на Гришку. Поки ми ходили по бутиках із Жанною. Діти в наші сиділи тут на лавочці. Я з вами. Ну, діти, Рада і Єва. Купили Євуськи таку досточку. Кинулися, поки ми міряли обув, кинулися шукати ту досточку. Єва каже, немає. Я кажу, я ж тебе її не брала. Що? Кажу, йдіть шукайте. Рада знайшла дідушку, побачила там з тою досточкою, той дідушка. Досточку забрали в того дідушки. А ручку? А ручки немає. Кажу, так, пошіть, ведіть мене до того дідушки, зараз будемо розбиратися. Пішли до того дідушки. А це... Я так поняла, він мусорщик чи хто, при якому з магазину, там якийсь магазин там ззаду. Каже, ви розумієте, та ручка вже в мусорці, і мусорка дуже велика. А я кажу, я раді дитини мусорки поковиряюся, найду. Там же ж, кажу, не об'їдки якісь, там просто бумага лежить таке, стаканчики, ну таке. Я рилася. І що ви думаєте? Нашла! Та-даш, та-даш! Не будь Олею мамою! Тепер моя дитина заспокоїлася. А вода, а воду ми оце віднесли в номер. Нема в нас води. Щоб доміти, я тебе напою. Тут наше кафе, наш готель геть рядом. Так що така в нас подорож маленька була. Ну зато знайшли. Так? Да?
Діти вже заморилися. Все, раді дитини, все зроблено. Так, дивіться, там автобусна зупинка це. Щоб ви туди... Да. Ти рада? Довольна? Да. Да? Ну все, більше ніде не залишається все. Добре? Ні. Я більше мусорки. Я більше в мусорках вгазить. Ти буду. Буде. Не буду. Буде. Ні. Буде. Поздавали ми свої багажі на нову пошту. Така проблема. І розслабляємося. Так хорошо, поздавали всі свої грузи. Зараз йдемо. Бо я хочу. І тебе. Зараз зайдемо, повечеряємо. І у нас сьогодні прощальний буде вечеря прощальна. Да.